Ярослав Василик – художник-самодіяльний. Каже, півжиття працював інженером-будівельником, інженером-конструктором, проєктувальником і водночас брався за пензля і творив. Улюбленими жанрами називає пейзаж, портрет, натюрморт і сюжет. Немало серед його картин і пейзажів рідного міста. Вся моя творчість присвячена взагалі-то Тернополю і тернополянам. Я малюю всюди, тільки можна. Ну, де мені виходить, ну, то так приблизно те, що я намалював, це за 40 років. Ну, як, я ж не безперервно, тому що я працюю, заробляю гроші, я більше працював проєктантом, а ще зрідка, там, по вихідних, по відпустках, працюю як художником. Працював. Ну, зараз вже вийшов на пенсію і вже хочу стати вільним художником. Свої роботи в обласному художньому музеї в Тернополі Ярослав Василик виставляє що 3 роки, але жодного разу картин не повторював. Характерною ознакою стилю художника є чіткий контур, заповнений відкритими кольорами. Пан Ярослав на здобутому не зупиняється і продовжує працювати, експериментувати, досягаючи все нових висот. Йому треба дати належне, що він не тільки змалює пейзажі з архітектурою, але й портрети малює. І на цій виставці цікаво, що подає дитячу тематику, дуже широку і на великих форматах, що трохи ніби дивно порівняно з тими першими роботами, які були невеличкі, тут раптом такі величезні формати. Ну, це, мабуть, момент творчого зростання. Ярослав Василик зізнається, улюблених картин немає, бо вкладає душу у кожну роботу. Його творчість високо оцінюють і мистецтвознавці, та науковці. У нас є навіть постійно діюча його експозиція. Науковці зробили самі, в своєму кабінеті картинами обставили Ярослава Василика, тому що їхня енергетика, його художній стиль, його подача їм імпонує. Це вже, так би мовити, визнання серед музейників. На те, аби відвідати виставку Ярослава Василика, відчути енергію від його картин та познайомитись із класичним європейським реалізмом у виконанні тернополянина, у відвідувачів буде майже місяць. Діятиме виставка в обласному художньому музеї до 31 липня.